мова у серці народу. Наче юна зоря світанкова, ти лісами, степами ідеш, українська чарівна мова, ти у серці народу живеш. Мелодійна моя, промениста, як земля твій багатий словник, українська мова пречиста, ти у серці народу навік. І як промені сонця чудова, ти у світі ніколи не вмреш. Українська чарівна мова, ти у серці народу живеш. Як із моря не висушить воду, не злічити джерел і струмків, рідна мова у серці народу буде жити на віки віків. Українська прабатьківська мова, до зірок через терни ідеш. Рідна мова моя, пелюсткова, ти у серці народу живеш.